Міністерство юстиції запроваджує пілотний проект в деяких населених пунктах, згідно якого відтепер зареєструвати шлюб можна буде протягом однієї доби. Стартує нововведення у прифронтових та туристичних зонах – Києві, Львові, Одесі, Херсоні, Маріуполі та Сєвєродонецьку. Чи хотіли б терапевтичні, аби обласний центр поповнив цей список, цікавилася наша знімальна група. Це нехороший проєкт, що треба людям подумати перед тим, як вирішувати таке важливе питання в своєму житті. Треба подумати, ну, на рахунок навіть не весілля. Весілля – це не так важливо, як важливий, власне, той крок, який люди роблять в своєму житті. Але, з другої сторони, і неважливо, чи ти думаєш місяць, чи ти думаєш один день. Так що це все кому треба. Тому, а може, дійсно є така ситуація, що треба людині за один день дійсно вирішити. Може, вирішується доля, може, за кордон виїхати чи що. Може, дитині, людям дійсно, власне, треба того дня. Так що це все за ситуації, мені здається. Не підтримую через те, що дуже багато пар є, які таки дають заяву, подають заяву і через місяць планують весілля. От, і за цей місяць вони передумують, різні ситуації складаються, і тому не варто робити таких необдуманих рішень. За день можна одружитися і за день потім розлучитися. Тобто. Я не підтримую цю. Наразі не чула, бо ми приїхали тільки з віддиху, ще не цікавились новинами. Але якщо люди впевнені в шлюбі, взагалі я вважаю, що шлюб – це дуже відповідальна річ. І чи він буде створений за добу офіційно, чи це буде тривати якусь певну там, місяць, якусь певну кількість часу, воно не змінить стосунки між чоловіком і жінкою. Тому вони повинні серйозно до цього ставитися і вступати в шлюб. Не з надією, що ось ми швидко вступили. А це вже там коректувати наразі свої стосунки. Як на мене, це не відіграє ролі абсолютно ніякої. Тому, так як попередньо було сказано, що люди, які знають, чого хочуть, вони, відповідно, чи за добу, чи за місяць їхнє рішення не зміниться. От. Тому це, ну, я знаю, напевне, марна трата часу, мається на увазі розробка таких проєктів. Це моя думка. Українці, вони вже собі знають приблизно, комусь добре, хтось спішить, у когось робота за кордони, комусь недобре, хтось навпаки чекає. Бо то таке рішення треба обдумувати. Якщо комусь там зненацька, то більш важливо у таких там проєктах, там, наприклад, так само як Казантіп, то вони відповідно їм під якимось там наркотичними чи іншими там засобами, то нормально, а так я вам точно не можу сказати. 50 на 50. Дуже добре, що вони таке, в принципі, впроваджують через те, що якщо люди вже хочуть побратися, вони, напевне, вже мали час обдумати, продумати все, вирішити, що вони створені одне для одного чи ні. Тому, як на мене, можливо, і краще, щоб в швидшому темпі це все прискорити і нормально створити.